дивитеся телеканал НТК та програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні досить незвичайна гостя у нашій студії. Директорка компанії «Сфера КТР» пані Світлана Бортник. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Світлана приїхала зі столиці, аби презентувати свою працю, своє дійнище, свою роботу. Що ж то таке, я пропоную вам переглянути заздалегідь. Зараз запропоную невеличкий відеоролик, аби ви далі могли легше розуміти, про що йтиметься. I've never seen you with such tired eyes. And everything we said we'd be, we just traded for a suit coat and a tie. Bad this time. Run underneath the rows of trees, and we'll see you where the ocean meets the sky. Under your toes, fire grows, you are ready for a different kind of life. You're silent for the wind is calling, you must return to the wild. You're silent for the wind is calling, you must return to the wild. Back and take your socks and shoes right off. That natural light is so damn polite, can make you feel just like you were young again. Отож, пані Світлано, ми мали нагоду переглянути вашу працю, вашу основну локацію. Я так розумію, це своєрідний шоурум, куди можуть приїхати і подивитися, як все це виглядає наочно будь-хто охочий, так? А насправді компанія «Сфера КТР» займається будівництвом купольних будинків в Україні. Для мене особисто, я не можу сказати, що це дуже нова тема, оскільки десь кілька років назад на Коломийщині вже пробували зводити купольні будинки лише дещо за іншою технологією. То виявилося справою не дуже легкою, так як обіцяли насправді фірма. І ще у мене асоціація «Купольний будинок» – це щось таке, як церковні храми, якісь-то бані. Ну і я так розумію, у самій назві компанії теж закладена якась ідея. Давайте трішечки розкажіть про себе, хто ви, звідки ви, скільки працюєте на ринку і чому саме так називаєтеся. Добре. Як уже було озвучено, я Бортник Світлана Сергіївна. Я власниця будівельної компанії, яка займається суто будівництвом купольних будинків. 8 років у мене стажу будівництва звичайних будинків, десятки будинків побудовано в різних технологіях, з різних будівельних матеріалів, абсолютно дуже великий досвід роботи, великі об'єми. І останні трошки менше 2 років будуємо купольні будинки. Чому саме купольні будинки? Майже 2 роки назад у справах я була в Маріуполі і зайшла до такого будинку. Він настільки незвичний, він настільки захоплюючий, що, знаєте, це як от кохання з першого погляду. Ага. Да? Угу. Я зрозуміла, що хочу будувати саме таке. Іншого не хочу. Да? Подивилися декілька різних технологій, як вони будуються. Технології з трикутнички геодезичні одразу відкинули, тому що вони є нестабільними. Це особисто моя думка як будівельника, вони є нестабільними. І прийшли до такої технології, як стратозизичні. Це коли вони йдуть з таких дуг ламельних, як ми їх називаємо. Вони можуть бути дерев'яними або залізними. Чому саме такі будинки? Да? Фізіологія людини складається з того, що ми маємо енергетичний потік. Це звичайна фізика. Енергетичний потік людини, він складається з так званого тору. Ми, якщо брати фізику, виглядаємо як яблуко таке. Угу. Да? Єдиний потік такої ж енергії лише в куполі, в інших будинках – ні. Як би це не було зараз чути людям, які звикли до квадратних форм, квадратна форма приміщення, вона дає дисбаланс потоку енергії людини. Дисбаланс, вона його розлаштовує. Для когось може теж бути з таким, скажімо, несподіваним тим, що 60% свого життя людина знаходиться в своєму будинку. 60% свого життя.
Я думаю, що дуже важливе значення має для кожної людини, де вона живе, в чому вона живе і як це на неї впливає. Впливає це або позитивно, або не дуже. Да? Кожна людина в своєму житті вона йде до гармонії, до балансу. Кожен хотів би, щоб, приходячи додому, він гармонізувався. Перш за все, це гармонізація твоя. Особисто я це відчула при першому дотику до цього. Так? І як втілили далі? От перше знайомство сталося, це воно, ефект вау виник. Далі чисто на практиці, з чого розпочали і де це було? Спроба? Ой, ви знаєте, перша спроба відбулася під Києвом. Спочатку родилася компанія «Сфера КТР». Чому «Сфера КТР»? Сфера – це, зрозуміло, купол. Да? КТР – це зв'язок з Богом. Як ви помітили, тобто це всі сакральні будівлі світу, вони є купальними. Чому? Тому що, знаєте, є таке повір'я, в якому легше достукатися до Бога в такому будинку. Що вам заважає в такому будинку жити? Тобто, да? Я це, знаєте, не кажу, що богосхульство. Ні. Але питання в тому, наприклад, я дуже люблю молитися в такому будинку. Тобто, мені комфортніше. Питання в тому, що почалося це під Києвом. Спочатку довгий час не могли знайти архітектора, який би взявся за таку складну задачу. Тому що вона дійсно складна, ця задача. Да? Коли людина привикла до квадратних форм, коли вони привикли до кирпича, до бетону, до якихось глобальних структур і систем, дуже важко спромогтися на щось нове. Я рік шукала людину, яка це зробить. Рік. Тобто, да? В якому форматі? За місяць ми зробили перший проєкт. За місяць. Я не буду говорити ніяких там, знаєте, якихось видумок, але через місяць ми знайшли людину, яка зробила цей проєкт, яка дійсно сказала, що я такого ніколи раніше не робив. Я буду пробувати разом з вами. Ви готові спробувати? Знаєте, я людина, яка розуміє, що не помиляється лише той, хто нічого не робить. Ми всі мовчимося на помилках і чаще всього лише на своїх. Чужі помилки нас не вчать. Ми вирішили спроєктувати перший будинок і побудувати його. Подивитись, що з цього вийде. Да? Спроєктували, побудували, подивилися підводні камні, подивилися, що так, що не так, тому що мало хто готовий ділитися своїм негативним досвідом. Да, ми готові, да? Ми говоримо, да, ми прорахувалися там в опаленні, ми його переробили, да, ми прорахувалися в кількості вікон, ми там їх доробили, добавили. Да? Ми побачили на своєму власному досвіду, за рахунок своїх коштів, на своїх помилках, що було зроблено не так. І ми можемо вже говорити, от наш досвід такий, і ми вже знаємо, як має бути правильно. То який досвід? Скільки будинків ви вже створили, і де ці будинки в основному? Це 6 будинків, вони всі практично під Києвом. Тобто це люди вже свідомі, котрі у вас замовили саме такий вид будинку, так? Знаєте, це люди, які приходять подивитися, і коли спілкуючись з нами, говорячи з нами, да, приймають своє рішення. Повірте мені, рішення придбати такий будинок, побудувати, до цього людина має йти. Людина, в принципі, прийняти рішення, що вона готова до якогось будинку, має пройти якийсь певний час, тому що це, перш за все, досить затратна частина. Ну, так. Так? По-друге, для будь-якої людини житло – це зміна життя. А тут ви розумієте, коли це ще будинок купальний. Ми настільки звикли до того, що вони мають бути там квадратними, прямокутними, тобто мати обов'язково вугли, що людина має бути досить вільною в своїх світопоглядах для того, щоб спромогтися на це. Це десь менталітет навіть трішки зрушити треба українця, особливо на західному, оскільки ви тут, правда? Ви знаєте, я радію тому, що наша молодь, вона вільніша від нас, це так. Да, батьків, так. А від наших дідів і прадів іще більше. Це так. Наша молодь настільки вільна, що ми зробили навіть під нашу молодь спеціальну лінійку таку будинків. Угу. 30 квадратних метрів, 60 квадратних метрів, 90 квадратних метрів, 75 це квадратних метрів. Для молодої метрів. Сім'ї, наприклад. Молода сім'я. У нас 32 квадратних метри будиночок, він коштує 21 тисячу доларів, це заходь меблі заносить. В ній вже зроблено все. Опалення, утеплення, сантехніка стоїть, крани, просто занести меблі. Да, має бути лише земельна ділянка. Будинки ми будуємо класу енергоефективності класа А. Будиночок 32 квадратних метри взимку при мінус 20 обходиться людям максимум 350 гривень. Максимум. Я так розумію, ви на якомусь заводі, фабриці монтуєте цей будинок, якщо маєте замовлення, і його транспортуєте потім туди, куди замовили? Трошки інакше. Розкажіть цей момент. У нас є виробництво, яке виробляє саму конструкцію. Так. Або дерев'яну, або залізну. Так. І ми привозимо лише конструкцію. Все інше ми робимо на місці. Але наші вже всі процеси настільки відшліфовані, що це відбувається швидко. Що б ви не робили, наш досвід, як би ви не підганяли структуру, да, все одно треба буде щось доробляти. То краще зробити на місці якісно і раз. Угу.
Ми налаштовані на якість. На якість. Так? Коли людина нам телефонує і говорить, скільки це коштує, я перш за все, що питаю, що б ви хотіли отримати? Так. Так? Що б ви хотіли отримати? Ага. Якщо ви хочете отримати найдешевше житло із того, що можливо, ок, я вам чесно кажу, всі підводні мінуси, камні, так, всі мінуси, так. І ви маєте бути до цього готові. Угу. Тому що неможливо купити Мерседес за ціною Жигулів. Неможливо. Так. А на яку область ви ставите? От як ви вважаєте, де має піти, підхопити, яка область має вашу ідею? Ви знаєте, я взагалі за всю територію України, але дуже люблю Карпати. Все чому ж таки. Чому навіть Карпати? Тому що ми навіть, коли лінійку цю робили для молодих сімей, ми також ставили свою увагу на те, що я досить часто відпочиваю в Карпатах. І тут не вистачає чогось нового. Uh-huh. Це або готель, або будинок зі зруба. Uh-huh. Притом, я не хочу нікого образити, але мені випадали будинки зі зруба не найкращої якості, як будівельник це бачив. Да? Хотілося б показати щось інше. Що може бути інакше? Це може бути житло для молодої сім'ї, це може бути житло взагалі для сім'ї, це може бути як готельний комплекс. Чому ні? Тобто, якщо ці будиночки по 30, 32-40 квадратних метрів, чому ні? Це може мати такий хист. Далі, купольні будинки, вони дуже гарно виглядають, коли вони знаходяться на природі. Mm-hmm. Коли це ліс, коли це вода, да, коли це гори. Mm-hmm. Тим більше, чому великий плюс купольних будинків? В залежності від геології, у нас є 8 типів фундаментів, ми можемо поставити їх на сваї. Так, да, я хотіла це запитати. Да. Якщо ми вже зараз розберемо по деталях будиночок, найперше розпочнемо з землі. Яка має бути ця земля, якої якості можуть бути ґрунти? І чи... Бо у нас дійсно, у нас навіть якщо брати Коломию, в одному краю Коломия має, у нас кажуть так, мочери. Що... І... Мочери – це болото. Так. В іншому краю Коломиї це вже піскова земля. Розкажіть про це. Яку треба земельну ділянку? Щоб зацікавити глядачів, тому що це треба господарям знати. Яку треба земельну ділянку, який фундамент відповідає якій якості ґрунту? Будь ласка. Починаємо з самого головного. Коли до нас приходять люди-замовники, ми сідаємо і з ними розбираємо конкретно, чого вони хочуть. Повірте мені, в більшості випадків 80% навіть не уявляють, що вони хочуть. Не уявляють, так? Давайте будемо виходити з основного, то є спочатку треба вибрати сам будинок. Що це має бути? Хтось говорить там, то є нас троє, да? Нам дві кімнати хватить, чи там нам, ми хочемо, ну, ми всі різні, настільки різні, що це просто, немає жодної людини, яка б повторювалася, знаєте? Да, замисел Всевишнього в цьому просто безмежний, ми всі настільки різні, що це просто. Комусь треба велика кухня, тому що вони там збираються родиною, в них така традиція. У когось маленька, комусь будинок 100 метрів – це аж занадто, комусь 100 метрів – це не про що. Да? Тобто спочатку треба вияснити, що людина хоче. Далі, треба бути готовими до того, що якщо у вас рівна земельна ділянка, це не значить, що вона є найякіснішою для фундаменту. Ми не ведемо розмови з людиною до тих пір, поки вона не дасть геологію. Якість ґрунтів. Так. Може бути зовнішня прекрасна земельна ділянка, а там можуть бути підводні води, там може бути плавун, там може бути нестабільна взагалі земля, може бути що завгодно. І оце наше у сусіда стоїть і у мене буде стояти, ну не працює, не працює. Воно, да, воно взагалі не працює, розумієте? Потім да? Втрати взагалі. Ми чомусь йдемо дуже сильно в розвиток, uh-huh. Да, ми йдемо дуже сильно в Європу, ми так сильно розвиваємося, а будуємо по старинці. Батько з дідом фундамент залють, а ми втроєм там кладку виженемо, а там кришу накриємо. Uh-huh. Да, це можна самостійно робити, якщо ви маєте, можете, вмієте. Но запросіть спеціаліста. Якщо я більше, чим впевнена, зараз пройду по вашій Коломиї в приватних будинках і запитаю проект, то в 90% цього проекту просто не буде. І це не тільки Коломия, це так вся Україна. Ті будинки, які трошки новіші, хоча б яким хоча б років 5-7, ну, то може, що в когось є і не у всіх. Які старіші, їх цих проєктів просто не існує. Будували як батько-дід будував. Ну, так. Все. Які види фундаменту? Значить, фундаменти у нас є. Звичайний ленточний фундамент, є у нас армована плита, є утеплена шведська плита, тобто це фундамент ідеальний для болота, в якому практично вода. Є свайні фундаменти, їх є 4 типи, це можуть бути забурні свайні, тобто це можуть бути бетонні свайні фундаменти, це може бути свайний фундамент металічний з прямою трубою. Mm-hmm. Тобто взагалі їх існує 8. Може бути звичайний ленточний фундамент, заглиблений там до 1,50 м. Все залежить від того, яка геологія ґрунту. Без цього взагалі ніхто не розмовляє. Беремося так. Далі, беремося до стін. Так, конструкція. Конструкція, що собою являє, яка її товщина, з яких матеріалів, ну, звісно, хвилювати буде, чи це екологічно і чи безпечно. Звичайно. Значить, почнемо з самого основного, це з безпечно. Так. Да? Купольна конструкція, вона сама по собі є найстійкішою.
Тобто, да, вона є, отримує тільки з самої форми, витримує найбільше нагрузки по снігу і по вітру. Угу. Найбільше. Угу. Навіть дуже після великих буревіїв, да, наприклад, в Канаді розвалилося 400 будинків, а купа лишився стояти. Тобто він тримає сам себе угу. з усіх боків. Ця конструкція може бути дерев'яною або залізною. Угу. Іде вона в вигляді ферм. Сказати вам, якої воно буде товщини, все залежить від того, яка поверховість будинку, яка його квадратура, який діаметр. Чим більше будинок, тим, звичайно, більша його ширина. Ну, від ширина. І до, наприклад, передбачено скільки? Якщо брати дерев'яну конструкцію, да, беремо, наприклад, за основу 100-метровий будинок на два поверхи. Класик, да? То це буде 20 ламель, як ми їх називаємо, дерев'яних гнутоклійних конструкцій. Вони мають дуже сильну свою структуру, які будуть мати 15 см в ширину, 30 см в довжину. Тобто от вона така ламель, да? От так виглядає. Да? 15 на 30. І таких має бути от на все. Вони клеєні, тобто вона цільна. І от таких буде 20, які всередині входяться спеціальний вкупа, в спеціальну конструкцію, щоб вони тримали самі себе. Вони закріпляються знизу і зверху. Так само залізні. Але все, знаєте, те, що в нас люблять люди. Тобто, ну от 8 мало, 12 багато, візьму 10. Без розрахунку немає нічого. У нас кожен несе свою відповідальність. Архітектор несе за архітектурну форму відповідальність, конструктор за конструктив. Знаєте, що в класичному проєкті є 8 розділів проєкту. Інженерія окремо, опалення окремо, каналізація окремо. Треба до цього підходити. До того, як приступати до проєкту, людина-замовник має знати, де в неї будуть розетки? Ну, то звісно, так. Ну, це вам зараз звісно, повірте, так, що це не так. Так би мало в ідеалі бути. Так би мати могли бути в ідеалі. Тобто має людина, яка замовляє проєкт, сама перш за все знати, що хто що я мала хотіти. Ми маємо її, це знаєте, коли дрожувати, як малій дитині, розмалювати і дати. І да. Так. Давай, тобто, от є кімната, де б ти хотів поставити кровать, да, тобто, де б ви хотіли поставити шкаф, а де б ви бачите якусь робочу зону. І ти розумієш, де тобі хоча б треба електрику виставити. Тому що в наші чи все, як виходить? Зробили, да, тут мені дві розетки зробіть, отут три. А я там розберу. Да, а потім це все ж робити, переробляти. Скажіть, то я почула слово клей. Що це за матеріал? Він залежить від чого він змінюється? Чи якийсь стандартний вибираєте? Що це за річ? Якщо чи брати дерев'яні гнутоклійні конструкції, вони клейні конструкції. Ми використовуємо клей екологічний, пожаронебезпечний. Німецька компанія Хермас. Тобто ми використовуємо цей клей. Тобто він має всі абсолютно сертифікати якості. Скажіть мені, я розумію, наприклад, цегляний будинок по безпеці відносно там злодіїв чи якихось таких втручань. Продовбати, то є дуже важка і невдячна справа для злодія, він за то навряд чи візьметься. Ваш будинок, чи реально чимось випиляти, якимось там, не знаю, технічними засобами втрапити в будинок, це й можна? Поганим людям. Ну, ви знаєте, в дерев'яний будинок, якщо потратити сутки, то можна потрапити. Ага. Сутки. Випиляти так собі просто якоюсь пилою. Ну, тобто, якщо залізний конструктив, то думаю, трохи більше. Ага. Але думаю, точно стільки часу треба на кірпічний. Ну, безпечний, будинок. Я так розумію. Да, будинок, да, тобто, цього абсолютно, не абсолютно, да. Ви кажете, пожежу безпечний. Яким чином ось ці всі історії з дротами, проводами забезпечуються? Дивіться, перш за все, якщо ми використовуємо дерев'яну конструкцію, так, то ми обов'язково її обробляємо. Так. Обов'язково для цього є спеціальні хустовські норми, ми його обробляємо. Далі, це ж не просто тільки конструктив дерев'яний. Тобто ми робимо там і парабар'єр, і гідробар'єр, і утеплення, і ОСБ, і обрішотку. Тобто там пиріг складає 80 сантиметрів. Тобто це не мало, це не то, що просто дерев'яний, він складає 80 сантиметрів, і це досить якісна конструкція. Да? Абсолютно всі дерев'яні вироби, вони обробляються спеціальними розчинами, які мають свої сертифікати і категорії. Якщо брати до уваги електрику, вся електрика кладеться в залізних рукавах. Обов'язково. Тобто це теж є ГОСТ, сертифікація. Ви знаєте, якби у нас в Україні всі будівельники дотримувались ГОСТів, у нас взагалі б не було б проблем з якістю будівництва. Просто не було. В Україні, на хвилиночку, найжорсткіші ГОСТи на території Європи. Найжорсткіші. Минулого року змінили ГОСТи, в цьому році, навесні, змінили ГОСТи і довели їх до рівня пасивного будинку. Тобто, ну, по-перше, це практично майже нереально, якщо чесно. Да? Але, по-друге, вони зробили їх настільки жорсткими, що я думаю, якби вони ще якусь придумали службу нагляду за цим, то питань без будівництва в Україні взагалі б не було. Невиправдано, я так розумію, багато, так? Да. Я думаю, що десь трошки перегнули цю палку. Угу. Вони б зробили якийсь безсередній варіант, угу, але, розумієте, не вистачає нагляду. Скільки є неякісного будівництва? Але питання в чому? Чи проблема це за будівника?
Да? Якщо люди орієнтуються на низьку ціну, знаєте, хочеться донести людям нарешті, щоб всі зрозуміли. Неможливо, неможливо, да? Просто на сьогоднішній день, те, що я кажу, по ціні «Жигуля» купити «Мерседес» з салону. Неможливо. Тобто, от немає цієї категорії, щоб якість і ціна, да, хочу низьку ціну і високу якість. Ну, не буває так. Ну, тобто, сказка про Золушку відпадає. Ще скажіть питання другого поверху. Чи це класична підлога і туди сходи, як ми звикли? Чи тут є так само якісь нюанси? Чи конструкція дозволяє другий поверх? Без проблем. Конструкція дозволяє другий поверх. Це може бути що завгодно. Да? Тобто, в залежності від вашого рішення, архітектор це все втілить в життя. Це може бути цілком перегороджена друга підлога, яка буде накривати весь перший поверх. Може бути частина підлоги, яка не накриває перший поверх, так називаємо друге світло. Будинки купольні з другим світлом, вони неймовірно виглядають. Так, це якраз у вашому ролику ми в нашому ролику дивилися. Це в шоурумі дуже видно. Коли висота цього 7-7,5 метрів, саме цікаво, нас говорять, боже, це скільки ж туди все тепло уйде. Де не уйде це тепло, тому що те, що я говорила. Потік повітря і самої енергії в куполі іде знизу вверх і постійно по колу. Тобто тут немає такого, як в звичайному будинку, що у тебе біля підлоги, наприклад, холодно, а все тепло пішло вверх. Цього немає. Рівномірна температура повністю у всьому будинку. Що дуже ще класно, точно так же працює охолодження. Так. Аналогічно. Наші люди мало звертають уваги на те, що будинок взимку треба отопити, а літом його треба охолодити. І не завжди комфортно відкривати вікна, двері навстіж, щоб протяг діти у всіх свої питання. Да? Ми використовуємо в купольному будівництві, ми використовуємо стінове охолодження водяне. Компанія Рехау, воно себе прекрасно зарекомендувало. Наш, наприклад, шоурум, він п'ятий на всю Україну, в кого використовується ця система. Ми настільки нею задоволені, що це просто. Да? Елементарно. Наші люди дуже реагують на цифри. Дуже прекрасно. Так от, наші кондиціонування на наш будинок з середньою системою кондиціонування, з окремими кондиціонерами, нарахували на 8 тисяч доларів. У нас кондиціонування досить вартує дорого. Да? Так. А стінове охолодження, да, воно нам обійшлося в 3600 в доларах. Але питання в чому? Що таке кондиціонер? Кондиціонер бере об'єм цього повітря, де ми знаходимося, і постійно його охолоджує. Це одне і те саме повітря. Не додається, не кисень, постійно ті ж бактерії, тобто людина хворіє. Ви знаєте, з чого пішло стінове охолодження взагалі? З Рейхстагу. В 2005 році, за рік в Рейхстазі, їхні депутати хворіли кожен по 3-4 рази. І почали виясняти, а в чому питання? Кондиціонування. Ну так. Кондиціонування. Вони перші, хто замінили всі стіни на стінове охолодження. Перші. Да? Тобто це вам додає чого здоров'я. Перш за все, на що має орієнтуватися людина в своєму будинку? Тобто, я вже казала, людина живе в будинку 60% всього свого життя. Воно має приумножувати здоров'я. Так. А не забирати його. Приумножувати. Щоб воно приумножувало, зразу дивимося, що мені корисне, а що ні. Я кажу, якщо ви по своїм статкам можете собі побудувати будинок в 50 квадратних метрів, але гарної якості, або в 100 квадратних метрів, як я це називаю, аби було, то краще будуйте 50 квадратних метрів. Бо від цього залежить якість вашого життя, ваших дітей, ваших внуків, хто там буде до вас приходити. Треба дивитися. От знаєте, уже хочеться, щоб дійшли люди до того, а це мені корисно, а це мені шкодить. Ну, і те, що мені шкодить, навіть якщо воно безкоштовно, треба відкласти його десь далі. Це так, як ви кажете, наші діти вже до цього прийшли, вони вже інші, вони вже на них, напевно, треба. Ви не уявляєте, наскільки приходять іноді молодь така, 20, 22, 23 роки, і я виходжу до них, то є, я з ними спілкуюся, наскільки мені з ними цікаво. І я розумію, боже мій, наші оці шаблони, самообмеження, нав'язані якісь незрозумілі стандарти ідеї, стандарти. Тобто люди їх вже пережили. І я думаю, боже, треба от вчитися. Коли приходить молодь, я реально намагаюся попити з ними кави, попити чаю, поспілкуватися, розумію, що мені є чому навчитися в кожну хвилину. В кожну хвилину. Коли приходить людина, йому 18 років, а у нього своя IT-компанія на 100 чоловік, ви розумієте, і ти з ним спілкуєшся, ти розумієш, там не то, що шаблонів і обмежень, там така вільна, настільки вільна людина, працює з 12 років. Тобто це яка вже свобода в людині.
Да? Тобто, от, ти розумієш, що ну, знаєте, це потребує такої, знаєте, гордості. Так. Да. Це вільна Україна, як я кажу, тепер справжня наша. Скажіть, да. будь ласка, як в цей будинок саме ця система кондиціонування, чи забезпечує вона боротьбу з вогкістю, пліснявкою? Знаєте, в наших квартирах, в наших будинках, хочеш, не хочеш, у період весни, у період осінні, особливо зараз, коли така сирість на вулиці, постійно є якісь проблеми. І з запахом, і з грибком на стінах, і навіть та сама кухня, коли ти там смажиш, готуєш, як ці запахи, щоб не розповсюджувалися, як тут, у цьому будинку це буде? Скажу вам таку річ. Питання запаху, коли ти готуєш, це одне питання. Так. А питання плісняви, любої, от любої питання плісняви, це неякісне будівництво. При якісному будівництві цього бути не може. І це не питання весни і осені. Все, я зрозуміла. Це неякісне будівництво. Якщо у вас пліснява по вуглам будинку, так, то це говорить про те, що у вас недостатньо утеплення, або утеплення покладено на вогку кладку. Угу. Якщо навіть супердороговату, базальтову вату покласти на вогкий кирпіч, який не висох, вона працювати не буде. Вона набереться вологи, буде почне гнити, буде грибок. Тобто це все, знаєте, є певні гості, як це робити. А коли у нас вічно сроки, які ми ізначально, знаєте, мені цікаво то, коли забудівник знає, що цей будинок він не може здати за там 3 роки, да? А пише в договорі 1 рік, а потім тягне за вуха і спішить. Нічого хорошого з цього немає. Порушуються всі норми, всі терміни, всі технології, і ми отримуємо таке. Проблеми вилазять. Це значить неякісно утеплений будинок. Якщо у вас пліснява в санузлі, вентиляція. Якась точка роси виникає. Що це за вислів такий? Чому десь збирається вологість в одному місці? Значить, це неправильне проєктування. Якщо у вас точка роси, ви уявляєте, це на стадії скільки проєктування деталі? Архітектор-конструктор допустив помилку і невірно прорахував товщину кладки, утеплення, якість утеплення. Тобто це точка роси, вона просчитується на стадії проєктування. То, що я кажу, без проєкту будувати це взагалі неможливо. Ви в своїх будинках це все передбачуєте? Обов'язково. Так, без проєкту взагалі знову не будемо. Знову ж таки, запах, який розповсюджується, це дійсно зараз дуже модно, це студія, ніби з'єднана вітальня і кухня, але вона має ці мінуси. У цьому будинку у вас так само можливий такий варіант студії. Дивіться, в чому справа. У нас навіть шоурум з великою студією. Да? Тобто питання в тому, що якщо це кухонні запахи, так, це можна вирішити лише сильною витяжкою. Угу. Да? Угу. Але питання в тому, що іще. От ви, буває, зранку встаєте, да? От вроді проспав своїх 8-9 годин, а стаєш розбитий і ніби не спав. Втома. Так. Ви знаєте, що в половині відсотків, а то й більше, втома появляється у людини від того, що вона не отримала достатньої кількості кисню. В своїх будинках ми обов'язково передбачаємо це система провітрювання, да? Угу. В якому форматі? Значить, ми ставимо всюди рекуператори. Угу. У вас, кстати, ваші сусіди у Львові є шикарна компанія Прана. Якість європейська, ціна українська. Угу. Ми неймовірно захоплюємося цим, тому що ми поставили рекуперацію в нашому будинку, питань немає. У нас рекуперація йде автоматично. Тільки у вас норма упала кисню, він сам його повертає. Місце, да. Скажімо так. Але питання в тому, що я рекомендую всім рекуперацію з обов'язково з підігрівом. Чому? Ага, зима. Щоб не зачиняти. По-перше, зима. Дивіться, от ми всі дуже балакаємо. Знаєте, колись мені сказав один знайомий, можна дуже багато говорити про всю планету, мені хоч би з собою розібратися. Mm-hmm. Да? Але наше глобальне потепління більше, ніж на 40% залежить від неякісної архітектури. Чому? Я навіть сьогодні в мене було питання. Тобто, ну якщо мені зимою не вистачає кисню, я відкрию собі вікно та й надихаюсь. Да? Чудово, ти відкриєш вікно. Тепле повітря з твого будинку вийшло. Мало того, що ти нашкодив природі, а ти нашкодив. Знаєш, я думаю, що це колись дійде. По-друге, ти свої гроші просто, знаєте, це гроші на вітер. Тобто ти відкрив вікно, тепло вийшло. Прогрів вулицю, так. Да? Да. А в рекуперації, тобто, там йде керамічна панель. Тобто тепле повітря, яке виходить з приміщення, воно нагріває цю панель. А холодне повітря, яке заходить, воно об цю вже панель нагрівається. Навіть якщо на вулиці мінус 10, воно вже заходить плюс 1, плюс 2. Да? Тобто воно заходить чисте, комфортне, свіже, комфортне. Тобто у нас, коли люди приходять в наш шоурум, і вас запрошуємо всіх, будь ласка, приходьте. У нас під Києвом є шоурум, 10 кілометрів від Києва, село Білогородка, вулиця Князя Володимира, 15. Запрошуємо по дзвінку, в будні дні ми там працюємо з 10 до 6 вечора. У нас всі говорять, у вас так комфортно, у вас комфортний клімат. Знаєте, в будинку має бути певний мікроклімат. Певний мікроклімат. Це ж від того, що ви хочете. І то, що я люблю сам більше останнім часом, ми всім рекомендуємо, хто може собі дозволити, це теплонасоси, теплові насоси повітряні. Тому що
земляний теплонасос. Його термін окупності 16 років. Водяний, коли б'ють скважини, я кажу, от менше всього, щоб я хотіла, щоб були скважини під теплонасоси. Тобто, ну це наша природа, це земля, ми шкодимо екосистемі, тобто треба це доносити людям. Водяні насоси, термін окупності 9 років. Повітряний теплонасос, його термін окупності 4-4,5 роки. Він дуже має багато позитивних рис, якості. В нашому румі він поставлений, да? Дуже ми його рекомендуємо. Так от, якщо ви собі поставили теплонасос, якщо ви поставили собі на крівлю буквально декілька сонячних батарей, тобто, знаєте, оце питання постійної нервового якогось перенапруження з точки зору держави в форматі так, її органів впливу, да, впливу на, так, взагалі так, відпадає. Фінансову можливість нашу і так далі. Да. У мене всі, хто приходять до нас, якщо людина говорить, я хочу підключити світло і хочу підключити газ. Одразу відмовляю від газу, перше, що я роблю, тому що ну, більш-менш ситуація по всій Україні однакова. Сам проєкт підключення газу, воно коштує в залежності від регіону України від 70 до 120 тисяч гривень. Це лише офіційний платіж. Дуже багато у нас в країні, да, якщо це десь столиця, ближче до столиці, якщо це якісь великі міста, то до цієї суми ще треба додати, тому що вчасно ніхто нічого не робить. Да. На сьогоднішній день на будинок 150 квадратних метрів тепловий насос коштує 105 тисяч гривень. То чи є сенс цього? А тепловий насос у нас покриває і опалення, і охолодження. Пані Славно, ще скажіть, будь ласка, гарантії ваші на будівництво і наскільки розрахований цей будинок на його експлуатацію? Мінімум, максимум років. І де взагалі ми в цьому можемо переконатися? Оскільки, знаєте, як ви скажете, та на 70 років, а де я маю в цьому переконатися, що дійсно на 70, а не на 30? Значить, дивіться, в новій технології, як би там не було, да, тобто в нових технологіях є якийсь певний термін, від якого я можу відштовхуватися з того, що стоїть. Так. Саме старий купальний будинок, який на сьогоднішній день час стоїть, він зроблений 1947 році в Штатах. Угу. Да, тобто 1947 рік. Тобто він спростояв 73 роки. І ця технологія постійно оновлюється, і вона стає більш якісною. Так, да? Зрозуміло. Тому сказати вам, що тобто, він буде стояти, тобто, тому я можу сказати, я можу відштовхуватися від того, що 70 років він точно простоїть. Я зрозуміла. Від себе особисто ми даємо гарантію на всі виконані нами роботи 3 роки. Так. Тобто на все, що виконано нами. У вас передоплата. Плюс, ага, прошу, вибачте. Да, плюс ми обов'язково передаємо всі гарантійні зобов'язання наших партнерів. Наприклад, якщо компанія Рехав надає на 25 років гарантію на весь свій матеріал, ми передаємо цю гарантію. Якщо Катепал дає на 50 років, ми даємо, передаємо цю гарантію. На виконання нами роботи 3 роки. Як відбувається стосовно у нас робота? Да, стосовно фінансів. У нас йде договір, загальна сума договору, так, яка ділиться на 4 етапи, і це прописується. Перша сума, тобто етап, це фундамент. Тобто, да, він прорахований, фундамент. Ви оплатили нам фундамент, ми його зробили. Ми робимо таким чином, по передоплаті. Це зрозуміло. Бізнес, так. Україна, якби, да, ви зробили, тобто оплатили фундамент, ми його зробили. Ви оплатили нам вартість конструкції, утеплення і закриття, вікна, вхідні двері, ми це зробили. Ви оплатили нам внутрішнє оздоблення, це перекриття, перестінки, повністю все внутрішнє оздоблення, тобто ми його зробили. Інженерія, ми його зробили, ну, перед оздобленням інженерії. Інженерія зробила. У нас іде 4 етапи. Що дуже якісно, то що дуже чому комфортно, так? Да? Чому так? Людина на будь-якому етапі може зупинитися. І ми це прописуємо в договорі. Тобто у нас є ситуація, коли людина зробила фундамент, зробила коробку, закрила вікна, двері, говорить, в цьому році все. Коштів немає, наприклад. Видохнулося. Так, я зрозуміла. Да. І заморожити на будівництво. Тобто, да, і вони тобто, говорять, після Нового року, наприклад, ми можемо собі дозволити зробити інженерію. От, ми зробили інженерію. Пройшло ще півроку, ми закінчили внутрішнє оздоблення. Тобто людина... Тобто і більш додаткові якісь кошти, комісійні за це, що простої будівництва і ви десь, можливо, втрачаєте. Ми прописуємо в договорі, ми не свої завладуємо, а ми прописуємо в разі зміни ціни товару, так, тобто, да, матеріалів. Угу. Тому що якщо людина погоджується, що ми матеріал закупляємо по старій ціні, то вона фіксується. Якщо ми її не закупляємо під цю людину, а вирос вартість матеріалу, так, то це вже питання. Це ви в гривнях обговорюєте суму чи в валюті якісь? В гривнях. Ми обговорюємо в гривнях. Відштовхуємося від гривні. Да, обов'язково. Тобто ми працюємо офіційно, я всіх закликаю якраз в Україні. Якраз на завершення розмови, будь ласка, зверніться до наших українців, що хочете запропонувати. Перш за все, чого хотілося б сказати нашим українцям. Давайте поважати один одного. І в першу чергу кожен сам себе. Кожен з нас, кожен з вас вартий того, щоб жити в житлі, яке буде радувати, гармонізувати, яке буде надихати, яке буде приумножувати здоров'я, а не знищувати його. Якщо ви
готові до того, що ви будете жити в неординарному житлі, що воно буде для вас, скажімо, незвичним для України в більшості випадків, але вже ставати більш уже рідним для багатьох. Якщо ви готові експериментувати, якщо ви готові до того, щоб реалізувати самі ідеї, скажімо, такі екстремальні, навіть. Нестандартні. Да, нестандартні. Вийти, знаєте, це називає вийти за свої межі. Комфорту. Якщо ви готові вийти за свої межі, то ми вас чекаємо. Звертайтеся обов'язково, ми з вами обсудимо, ми запропонуємо вам найякісніші матеріали, запропонуємо різні питання вирішення будь-якої ситуації, будь-якого варіанти вирішення будь-якого питання. І саме головне, що хочеться вам побажати, це добра, миру, злагоди в ваших сім'ях. Це найголовніше. Найголовніше – це сім'я, а все інше, як я кажу, прикладеться. Всього найкращого. Щиро дякуємо за розмову. Було дуже цікаво. Напередодні різдвяно-новорічних свят ми щиро вас вітаємо. Вам тільки успіхів, процвітання і втілення найкреативніших ідей. Дякуємо.